Дорогі мої діти, бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів, усього найкращого, що побажаєте, аби все збувалося. Любіться, не сваріться, слухайте одне одного. Ну, всього вам найкращого. Отта, запеча. Дорога донечко, який Володько наш, вже як син, ви жили щасливо, щасливо, здорові були. А що, як я не годен? Годен. І всього найкращого. Ну, не б ми мали діточок, і ми були здорові.